Для випускниці 14-го ліцею Катерини Гуменної знайомство з незвіданою Прилуччиною – то можливість доторкнутися до історії. Я вважаю, що історична спадщина Прилуччини, вона варта уваги кожного. Потрібно долучатися до цього, адже це наша історія, потрібно її знати. І мені насправді дуже сподобалось. Я взагалі захоплююся історією свого міста і взагалі історією України. І тому рекомендую кожному відвідати різні місця. Віктору Кошмару, викладачу історії ліцею номер 2, подорож Прилуччиною стане у нагоді для створення путівника по місцям історико-культурної спадщини Прилук. Історія нашого регіону, нашої Прилуччини, вона досить цікава. Можливо, десь щось ще не вивчене повністю. Можливо, ще потрібно щось дізнатися краще. І потрібно її берегти. Адже, як ми знаємо, що хто не знає своєї історії, не варте свого майбутнього. Слухачі молодіжної літньої школи Прилука, що майже місяць працює при краєзнавчому музеї, вміло поєднують теорію з практикою. Спочатку слухають лекції, потім безпосередньо на місці знайомляться з локальною спадщиною рідного краю над Удаєм. Хоч ці лекції, які ми прослухували в музеї, вони є досить змістовними і досить повчальними, але побачити все це на свої очі, зрозуміти, де ця знаходиться культурна спадщина, що вона собою являє і наскільки великий відбиток, наскільки велику користь вона несе для місцевих населених пунктів, для сел, для нашого містечка. Вона є все ж таки досить цінною і її потрібно зберігати, можливо, навіть не для інфраструктури, а для знання своєї історії, для цінності духовної. Знайомство з Прилуччиною слухачі літньої школи розпочали з духовних оберегів. Вивчали святині, мали можливість спробувати себе в ролі церковних дзвонарів. Говорять, все вийшло, а ще зцілилися душевно і тілесно. Завітали до церкви в Переволочній, отець розповів про церкву, показав ікони, побачили гору знамениту, пофотографувались біля неї, нам розповіли про неї, ми подивились неї в бінокль. Майже за 6 годин екскурсії юні дослідники відвідали 3 населених пункти Прилуччини. Доторкнулися до самобутніх точок опори в історичному часі та просторі людського буття. Ми відвідали чудові села, такі як Дідівці, де ми відвідали садибу Костомарова. Вона була просто неймовірна, я була там вперше. Далі ми поїхали до села Переволочна, там ми відвідали Спасо-Троїцький церкву, а потім місцевський клуб та бібліотеку. А далі ми поїхали до села Боршна, де ми оцінили, ми були в захваті від цього краєвиду, де ми побачили рідне місто, ми побачили Густинський монастир. І взагалі це була чудова, незабутня подорож для нас всіх. Я вдячна краєзнавчому музею за таку можливість взагалі поїхати, подорожувати Прилуччиною. Сьогодні ми відвідали село Переволошну, там дуже гарні краєвид, також ці містки, які були автентичними, які заворожували своєю красою. Ці містки, вони нам слугували спогадами, що раніше не було таких з цегли, з асфальту. Цього всього не було, і люди будували своїми силами це. Проєкт літньої молодіжної школи Прилуцький краєзнавчий музей є партнером всеукраїнської мережі органів громадянського суспільства GeoHeritage, реалізується в рамках проєкту Агенції розвитку приватних ініціатив з символічною назвою «Адвокати спадщини» за співфінансування з Національним фондом на підтримку демократії.